Друзі, чому ніхто про це не говорить? Про те, як працювати з референсом для того, щоб твої проекти виглядали креативно і класно. Не знаєте? То давайте дивитися відео і розберемось. Це продовження нашого дизайн-серіалу, де ми показуємо, як ми працюємо над проектами своєї агенції від початку до кінця. І ця тема, цей урок присвячений саме референсам. І перше, що я скажу зараз, це те, що все вже давно за нас придумано. Всі вже з вас це чули, всі це з вас вже знають, це говорять з кожного утюга. Про те, що давно все придумано, треба вміти красти як художник. І це по факту так і є. Але окрім оцих файних слів показав хтось, як це робити. По всьому інтернету небагато є статей і відео, як правильно ж це робити. Тому я дуже раджу додивитись вам це відео до кінця, тому що будуть конкретні прийоми і приклади з нашої роботи. Все вже давно придумано. Дивіться, друзі, ось так виглядає дизайнер, який придумує щось з нуля. Будь ласка, не робіть так. Це найпоширеніша проблема серед усіх дизайнерів, новачків здебільшого, але є і більш вже досвідчені дизайнери, які досі бувають, ловлять якийсь ступняк і сидять, і щось придумають того, чого ще нема. Вони виглядають приблизно ось так, і їхній макет, їхній файл зазвичай просто пустий. Або там якийсь їх дизайн, який насправді набагато гірше, ніж те, що вони планували собі там зробити. Будь ласка, користуйтесь референсами майже одразу. Як тільки ви тільки починаєте працювати, одразу переходьте до того, щоб аналізувати конкурентів, прямих, непрямих. До речі, відео про конкуренти було в минулій серії. Якщо ви не бачили, прошу вас повернутись, тому що там дуже цікаво також. Давайте розберемо з вами, які є види референсів, які є рівні референсів. Перший рівень – це структурні UX-рішення. Другий рівень – це мудборд, настрій проєкту, tone of voice, стилістичні рішення тощо. Третій рівень – це глобально-композиційні референси. Четвертий рівень – це механічні референси, які здебільшого стосуються анімації на вашому проєкту. І п'ятий рівень – це допоміжні точкові. Ми в своїй агенції рідко буває, що користуємось одразу на якомусь проєкті усіма рівнями. Ні, буває, що там тільки перший, другий, третій, або перший, четвертий, п'ятий. Тут же нам потрібно дивитись конкретно на проєкт і собі розуміти, який саме рівень референсів нам потрібно, власне, підбирати, да, під цей проект. Буває, що клієнт приходить вже з якоюсь інформацією, в нього вже є якийсь аналіз конкурентів, чи якийсь мудборд свій, да, брендбук, тощо. Відповідно, навіщо нам робити мудборд, да, якщо в нього вже є свій? Зразу це мінус. Але ці рівні є, і ці рівні треба вміти використовувати. Давайте розберемо детальніше, що ж таке структурні і UX-ові референси. Ось приблизно, як вони можуть виглядати. Це якраз слайд з презентації, яка була в нас на минулому уроці. Тут ви можете побачити, якраз таки, що є фічі, є коментарі про цю фічу і є приклад, ось це є референс того, як ці фічі можуть виглядати, да, в нашому сайті. І кожна оця картинка – це і є референс для нашого проекту. Тобто це UX-ові такі речі, маркетингові, структурні. І також ми можемо собі, там, в даному випадку є по одному скріну, але ви можете підібрати собі десь два скріна, десь три, да? Але все одно, типу, сам візуал того, як виглядати буде ця фіча, вже буде формуватись, коли ми оберемо мудборд, або якщо він у нас є, то, власне, буде формуватись на основі мудборда. Тут ми саме говоримо про структуру, про UX, про форму цих рішень. Про функцію, точніше, перепрошую, не про форму. Далі, наступний рівень референсів – це якраз таки мудборд. І ми використовуємо два типи мудбордів. Перший тип мудборд Бордів – це коли в нас все горить, клієнта стислі терміни і потрібно швиденькі якісь рішення впроваджувати. В такому випадку ми орієнтуємось на сайти, тобто основний наш референс по настрою – це один конкретний сайт. Ми моніторимо там 15-20 сайтів, да, які нам подобаються, відбираємо десь 5-6, які ми розбираємо і презентуємо клієнтові. Як ви бачите, в кожному слайді є опис, да, того, що нам подобається в цьому проєкті і що ми пропонуємо клієнту-замовнику запозичити у свій проєкт. Звісно, ми записуємо, не просто надсилаємо цю презентацію все, ми записуємо скрінкаст, де детально проговорюємо про те, чому саме цей сайт, які тут є класні штуки, фічі, там рішення, які ми можемо використати у своєму проєкті. І наступний тип мудбордів, це вже такий, який ми здебільшого використовуємо, це мудборд, де є усе, що передає настрій. Да? В даному випадку ви можете побачити, що це скріни сайтів, це банери соцмереж, це фотосесії, це якісь там окремі текстові штуки, якісь постери, тощо, абсолютно все, що може передати якийсь настрій, може бути в цьому мудборді. Конкретно цей мудборд був створений для, якщо я не помиляюсь, сайта для нутриціолога. І ми тоді пропонували ще свої рішення по стилістиці фотографій.
Тобто, да, ми пропонували референси для того, щоб фотограф, коли фотографувати цього нутриціолога для свого сайту, власне, орієнтовувався на наші референси для того, щоб сайт виглядав ще більш пропрацьовано, да, тобто, щоб все рифмувалось, і фотографії, і кольори, і композиція, і типографіка, все-все-все, тобто. І в такому випадку, власне, варто використовувати в модборді те, що я сказав раніше. Наступний рівень референсів – це глобально-композиційний. Це дуже цікавий рівень. Його здебільшого ми використовуємо, коли створюємо якісь великі кейси, чи то на Behance, чи то просто дизайн-кейси, да? Або просто якийсь масштабний великий сайт, да? Там, на багато блоків. І нам потрібно зрозуміти саме структуру, яка для цього сайта. Структура конкретно в такому гелікоптер-вью, як то називається, да? Тобто з висоти гвинтокрила, вертоліта, як там правильно, напишіть, будь ласка, в коментарях, тобто зверху, да? Щоб бачити, як це виглядає глобально. Для цього ми беремо, проскрінюємо проекти, які нам подобаються, от бачите, зліва 4 проекти є, і ми беремо конкретні блоки, які нам підходять під наш кейс, і збираємо з тих блоків такого собі Франкенштейна. І потім при створенні нашого кейсу вже ми просто опираємось на ці референси наші, глобально-композиційні. Це дуже класно спрощує роботу. Звісно, на це ми витрачаємо теж відповідну кількість часу, немаленьку. Але потім, коли ми вже малюємо, в нас немає оцього тупняка, знаєте, типу, коли як, який блок має йти наступним, там, і так далі. Тобто, да, саме оце почергово, які будуть йти блоки, в нас такого тупняка немає, тому що ми собі вже створили ось цього Франкенштейна і на нього орієнтуємось. Дуже класна штука, дуже раджу вам робити так само. І ще конкретний приклад з нашої роботи, як ми так само от створили Франкенштейна. Це стосувалось Behance кейсу, а це вже стосується конкретно сайту, який ми робили. Здається, Undercat сайт. І ми також збирали тут конкретно поблочно, да? Головна, яка нам подобається, яка нам подобається, який дизайн нам подобається для блока там наших проєктів, для відгуків, що може бути, чи то карточки, чи то в такому виді просто велика типографіка, да? на статичному фоні. Отже, ми беремо так само, скрінимо багато сайтів і потім збираємо з них Франкенштейна. Так, друзі, наступний рівень референсів – це механічний рівень під анімацію. Тут, звісно, ми не можемо понаскрінювати навколо нашого проєкту якісь приклади, тому що нам треба анімацію показувати в динаміці, звісно, в русі. Для цього ми просто коментуємо і можемо в коментарях просто прикріпити лінк на сайт, анімацію, з якого ми хочемо запозичити в своєму проєкті. Бо це може бути лінк на відео якесь, з якогось, наприклад, шоуріла, чи просто якийсь там моушен, не знаю, був, який не стосується сайту. Ми можемо прикріпляти ці лінки у фігмі і коментарями ще описувати те, як це має виглядати, да? Або там лінк на сайт і там описати, що на блоці з, не знаю, там відгуками мені дуже подобається, як з'являється там карточка. Давай спробуємо щось зробити таке саме у своєму проєкті. І замовник це може прочитати і сказати, да, мені подобається, і розробник потім подивитись. Але для розробника, що ми ще робимо частенько буває, ну і для замовника в тому числі, це вже надихнувшись якимось референсом по анімації, ми беремо і відтворюємо цю анімацію у фігмі, всередині фігми. Фігма вже дозволяє, насправді, щоб створювати всередині себе комплексні великі анімації. Звісно, там є відповідні обмеження свої, але для того, щоб зрозуміти, як конкретна анімація має виглядати саме в нашому проєкті, цього достатньо. Тому цей рівень референції виглядає як посилання на сайти плюс коментарі і анімація всередині фігми, да, на основі цих референсів. І рухаємось далі до останнього типу референсів. Це референси допоміжні або точкові. Це такі референси, коли в нас вже є, наприклад, наш дизайн готовий майже весь, і в нас вже такий собі етап шліфування, коли ми там позавчора задизайнили вже проект, і ще день-два взяли для того, щоб свіжим поглядом подивитись на нього і зрозуміти, що ще десь можна докрутити, щоб воно виглядало краще. Для цього ми ще раз освіжаємо свою голову референсами, дивимося на них і конкретно точково щось додаємо. В даному випадку проект Undercat. У нас в першому екрані не було фотографій, але потім ми собі подумали, як же це круто. Ми подивилися на оцей референс зліва. Агенція одеська, до речі, Heartbeat, дуже крута. Якщо хтось подивиться з Heartbeat, вам великий респект. Бачите, дуже круто, коли на першому екрані є оці фотографії такі маленьких членів команди на таких якихось контрастних статичних фонах. Це одразу передає оцей такий людяність, да, індивідуальність, да, до сайту. І клієнт, замовник, коли заходить, він одразу ознайомлюється з членами команди, бачить, як вони виглядають, одразу відповідний настрій створюється. І ми подумали, що це те, що потрібно якраз таки в нашому сайті, і просто перейняли це собі. Як ви бачите, ми не злизали один в один. Ми зробили це кружочками з обводкою такою білою, да? Але в цілому точково взяли з референс саме ось цей приклад. І ще другий приклад, який я вам покажу, це ось ми робили ще рік тому сайт для школи англійської мови Click and Speak. І в нас тут був блок, де ми хочемо показати, як має виглядати
оця програма для кожного рівня CEFR. Ці рівні виглядають в інтернеті, да, там, тобто, якщо ти загуглити, завжди такими сходинками, да, тобто A1, A2, B1, B2, C1, C2, і кожен наступний рівень, він вищий там і має свій колір відповідний. І ми взяли для цього блока, просто використали щось схоже. Ми це показали також сходинками, звісно, в нашому стилі, звісно, в такому нашому виконанні, і також додали анімацію. Тобто, щоб по наведенню юзер бачив, які конкретно навички він отримав на цьому рівні, який словарний запас у нього буде на цьому рівні, і скільки годин практики необхідно йому, щоб вийти на цей рівень. Ось так теж буває. Тобто не обов'язково надихатись тільки іншими сайтами, да, або конкретно якимись візуальними штуками, типу там постерів, банерів. Ще може бути таблиця. От, будь ласка, ми тут надихнулися саме формою, да, і впровадили це у свій проект. Отже, друзі, ось такі рівні референсів ми використовуємо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які з тих рівнів ви використовуєте у своїх проектах, і в цілому поставте лайк цьому відео, підтримайте канал, і до зустрічі.